Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку – порівняння художніх і науково-популярних описів. Навчаюся визначати частини тексту опису, будувати тексти описи художніх і науково-популярні. Прочитайте текст та спробуйте дібрати до нього заголовок. Дивовижні це були птахи, високі, майже людського зросту, на тонких струнких ногах із гнучкими довгими шиями. Дзьоб також довгий і гострий, мов кинжал. На голові біля дзьоба червона пляма, помітна здалеку. Пір'я біле, наче сніг, лише кінчики пір'їн чорні. Ось вони які – білі журавлі-стерхи. Давайте з вами поглянемо, з яких частин складається цей текст. Цей текст складається з зачину, основної частини та кінцівки. Зачин – це основне враження. Основна частина – це опис окремих ознак. І кінцівка – це підсумок. Скажіть, будь ласка, який заголовок можна дібрати? Так, журавлі-стерхи, дивовижні птахи тощо. Як ви можете довести, що це текст-опис? По-перше, тут в тексті-описі є зміст частин. Зачин, основна частина, кінцівка. По-друге, тут описуються птахи, якими вони були. Наступна вправа. Прочитай і порівняй тексти. Перший текст. Гарна ця білочка, червоно-каштанова шубка з білим трикутничком коло підборіддя дуже їй личить. Невеличка голівка, на довгеньких вушках прикраси, чорні китички. Оченята в білочки блискучі, мов дрібні намистинки, а хвіст пухнастий, навіть кудлатий, трохи менше від самої білочки. Білочка невеличка і дуже спритна. У неї чіпкі лапки, тому вона легко перестрибує з дерева на дерево. Допомагає їй у цьому хвіст. Невеличке звірятко, а гарне та моторне. Ось таке чудове звірятко. Давайте подивимось другий текст. Другий текст звучить так. Білка належить до найкрасивіших тварин нашої фауни. Голова її невелика, округла, з широким лобом. Вуха досить великі, стоячі з китицями довгих волосків. Тіло витягнуте завдовжки. Понад 20 сантиметрів, гнучке. Хвіст пухнастий, густо вкритий волоссям. Довжина хвоста майже дорівнює довжині тіла. Лапи чіпкі, з гострими загнутими кігтями на пальцях. Забарвлення хутра у наших білок досить мінливе. Червоно-каштанове, бурувато-сіре, темно-буре. Як окрас у наших лісів, парків і садів білок узято під охорону. Подумайте, який з текстів про білочку може міститися в підручнику з читання, а який підручнику з «Я досліджую світ». За зразком тексту про білочку складіть і запишіть текст про лисичку, вибравши один із варіантів. Перший текст. Там вміщаються точні відомості про зовнішній вигляд тварини. А в другому тексті може бути написано про те, чим подобається вам ця тваринка. Можете зупинити відео, продумати текст про лисичку та записати його в зошиті. Потім продовжити далі працювати над нашим відеоуроком. Будь ласка, перегляньте відео про лисицю.
Розкажіть, якими бувають ці тварини? Як саме полює лисичка? Давай з тобою разом прочитаємо і відгадаємо загадку. У вінку зеленолистім у червоному намисті заглядається у воду на свою чарівну вроду. Що це? Звичайно, це калина. А які слова тобі допомогли знайти відгадку? Правильно, зеленолистий вінок, червоне намисто і про те, що вона росте біля води. Молодці! Домашнє завдання. Виконай вправу п'яту на сторінці 23. Подумай, що цікавого було для вас на уроці, що нового дізналися, що було складно, чого навчився чи навчилися на уроці. За увагу, ви чудово попрацювали сьогодні на уроці, я вами дуже пишаюся. Ставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!